Співробітники територіального управління служби судової охорони в Закарпатській області, якщо й одягають вишиванку, то обов'язково усвідомлено. Передусім, так обираються на великі релігійні та державні свята. І в кожного своя історія. Прес-секретар Марія Туряниця свою, вишиту білим, сукню придбала. Каже, керувалася покликом серця. Лише згодом почала дізнаватися про символізм свого одягу. І не прогадала. Вишивка білим кольором, вона означає таку чистоту і душевну доброту. А ще мені сподобалося дуже, що той, хто носить вишиванку вишиту білими нитками, вона його захищає від злих думок і, відповідно, від злих людей. Тому я абсолютно задоволена своїм вибором і не жалію, що тоді моє серце так подивилося на цю вишиванку і вже більше 7 років вона зі мною. Співробітнику територіального управління служби судової охорони Михайлу Мацаку вишиванку власноруч вишила колись його дівчина, а нині дружина. Тож така сорочка має для нього особливий зміст. Знає й про орнаментику вбрання. Така класична закарпатська вишивка з геометричними формами. Символізує, значить, вона цей червоний та чорний колір, а саме це таку життєву позитивну енергію та землю. Годувальницю. Так, якби історично складається, що саме ці кольори мають такий символізм. Вишиванка пана Віктора – неочікуваний подарунок. Теж лише згодом почав дізнаватися про її символізм. Вичитав, що якщо на вишиванці геометричні фігури, то це символізує родючість землі. Пан Віктор каже, у його родині вишивати такі сорочки – традиція. Бабуся вишивала сорочки, потім мама вишивала для своїх дітей. І на даний момент дружина моя також вишила сорочку внучечці своїй, яка знаходиться в Бельгії. І навіть хрестили внучку нашу в вишиванці і поряд книжка «Кобзар». Представники служби судової охорони полюбляють носити вишиванку й одягають її кілька разів на рік. До прикладу, у день вишиванки 20 співробітників та працівників прийшли в символічному вбранні. А в апараті територіального управління близько 25 співробітників почепили одне одному біля жетону на однострої вишиту стрічку.